Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Масований ракетний удар. Вибухи в Луцькому, Рівному, Хмельницькому, Ковелі. Знову по об'єктах критичної інфраструктури. Ракети летять з Чорного моря, з Каспію, Ростова, Курська. Виліти фіксують і в Білорусі. Пора давати активну відповідь по тих місцях, звідки летить і куди ми можемо дотягнутись. В першу чергу це стосується російських баз на прикордонні та на території Білорусі. Військовий експерт та історик Ігор Лосєв вважає, що ракетні удари Росії по інфраструктурі – це навіть не тактика, а повноцінна нова російська стратегія. Путін переконався, що українська армія йому не по зубах, і вирішив почати війну проти українського суспільства, проти мирних жителів, проти інфраструктури. Для того, щоб зламати український народ, щоб він просив у президента Зеленського піти на поступки Росії та фактично капітулювати перед нею, пояснив він. Лосєв зазначив, що ці обстріли чи не остання спроба Росії переломити хід війни, оскільки ніяких успіхів на фронті в окупантів немає, самі поразки, і залишається росіянам тільки воювати з мирним населенням. І Україна повинна відповідати на російські атаки. На кожен російський напад має бути дана жорстка відповідь. Потрібно бити по аеродромах, військових базах, військовій інфраструктурі окупантів на території самої Росії. Але для цього потрібна зброя. Перш за все, далекобійні ракети. Вже всім зрозуміло, знищення української енергосистеми – нова ціль російських атак. Спочатку жовтня ракети, снаряди і ударні дрони атакують електропідстанції – ТЕС і ТЕЦ по усій країні. Але українці їх ремонтують, і споживачі знову зі світлом. У чому сенс таких обстрілів та чи потрібно так само бити у відповідь? Від 10 жовтня 30% українських електростанцій зруйновано, що спричинило масове відключення електроенергії по всій країні. Для переговорів з режимом Путіна не залишилося місця. Володимир Зеленський характеризує нову тактику росіян як терористичну. Дійсно, об'єкти енергетичної інфраструктури передусім направлені на забезпечення цивільного населення, а не військових потреб. Атаки на них заборонені міжнародними конвенціями. Володимир Путін публічно визнав, що планувалось вразити 29 об'єктів, намічених Міністерством оборони, і майже усі успішно. І незалежні експерти, і влада сходяться в одному. Найкращий захист об'єктів енергетичної інфраструктури України – це посилення систем протиракетної і протиповітряної оборони безпосередньо над ними. Україна потребує захисту неба над своїми енергетичними об'єктами. Публічно закликає міністр енергетики Герман Галущенко західних партнерів. Практичні рекомендації до українців – це вже згадані заклики скоротити споживання електроенергії протягом дня, а особливо години вечірнього піку – з 17 до 23. Це допоможе відновити та підтримувати стабільність енергосистеми, яку так намагаються зруйнувати росіяни, пояснює міністр. Це дає певний результат. Наприклад, 10 жовтня, в день масових ракетних ударів, українці у вечірні години добровільно зменшили споживання на близько 10-11%. Ще один варіант, який обговорюється – імпорт електроенергії в Україну з країн Європейського Союзу. До 11 жовтня ситуація була протилежною. Київ, маючи надлишок енергії, експортував її до ЄС. Атаки на енергосистему змусили припинити цей експорт. Очільник українського уряду Денис Шмигаль зазначив, що можливість імпорту енергії з Європи є, але поки що немає такої необхідності. Українці зазначають, що пора наносити такі ж удари по територіях РФ. Вони розв'язали нам руки повністю. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!